До нашого ефіру приєднався Олександр Семенис, лікар-уролог, обласний експерт з урології. Доброго ранку. Я дякую, що знайшли час у вашому такому ритмі. Пацієнтів багато. Отож, будемо говорити сьогодні про інфекції сечововідних шляхів і взагалі безліч до вас запитань. Отож, що це за інфекції такі? І чому ми говоримо про них на восени, на початку холодів уже? Вам слово. Ну, інфекція сечових шляхів найбільш поширена із захворювання сечосортової системи. Вона складає десь 400-500 випадків на 100 тисяч населення. Достатньо. В основному хворіють жінки. Це зв'язано з анатомічною структурою. Різні супутні хвороби жіночої статевої сфери і інші. І загострення, як ви сказали, найчастіше наступає в холодну пору року, що зв'язано з перехолодженням. Частіше всього, і сезонними інфекційними хворобами, такі як вірусні інфекції і інші. Ну, от ви кажете, переохолодження, начебто ще й морозів таких не було. Що робити, щоб не переохолоджуватися? Начебто і вдягаємося нормально. От ваші поради з цього приводу. Ну, потрібно, коли особливо купання в холодній воді, приїжджають частіше на морі, попадають в холодну воду, от, і перехолоджується. І коли понижені випадки захворювання, дві причини основні. Це знижений імунний статус і різні побічні різні фактори. І агресивна інфекція, яка попадає в організм. Ну так, зараз оксамитовий сезон, ще багато хто ще на пляжах, а вода вже не така тепла, як була влітку. Одне із таких захворювань запальних – це цистит. Да? Давайте на ньому зупинимося дещо. Ну, і він теж переважно у жінок, наскільки я розумію. Ну, інфекції сечових шляхів діляться на неускладнені і ускладнені. Цистит частіше всього неускладнений. Це коли він виникає на фоні здорового організму, от у зв'язку з вищесказаними факторами. І є ускладнення, коли вже мають якісь в організмі вади розвитку, різні супутні хвороби, захворювання жіночої статевої сфери і так далі. Які симптоми того, що у жінки цистит? Які перші симптоми? Перші симптоми – це біль внизу живота, на блоковій області, часті позиви на сечовипускання і біль в кінці сечовипускання. До вас є запитання від телеглядачів, от, зокрема, часте сечовипускання. Як це можна вважати часто? Скільки разів за ніч? Да? Як це часто? Скільки це? Ну, часто це, ну, нормально, це 5-6 разів на добу. А все, що частіше, особливо коли кожну годину, кожну півгодину, іноді буває кожних 15-20 хвилин. А вони мають ще супроводжуватися якимись додатковими болями, незручностями чи ні? Так. Так, які це незручності? Дискомфорт вони на виході сечового каналу. Також тенезми або імперативні позиви, потреба невідкладного сечового випускання. Зрозуміло. Ще таке питання, як і тим, хто періодично відчуває важкість і дискомфорт в попереку, це можливо сечокам'яна хвороба чи ні? Давайте ще на цьому зупинимося. Можливо сечокам'яна хвороба, можливо запалення нирки теж може давати біль попереку, але для сечокам'яної хвороби характерно сваткоподібне болі у виді приступів. Тобто це ми будемо знати, що в даному випадку нас турбують нирки, так? Якщо такі болі. Добре, ще таке запитання, от одне із топових до вас. Які продукти варто вживати для того, щоб не було загострення таких запальних у хворобі нирок? Ну, не рекомендується вживати гострі, такі як спеції різні, копченості, солености. І рекомендується молочно-фруктова дієта з великою кількістю рідини, щоб менше був дискомфорт. Ну, в основному овочі, фрукти дозволяються.
Ще таке запитання, як визначити, чи є камені в нирках? Які симптоми, що має турбувати? Ну, коли камінь в нирці знаходиться без руху, його можна не запідозрити. Чоловік може не знати, що в нього є камінь. А коли камінь починає рухатись по сечоводу, виникає приступ болі у виді таких схваток. І тоді запідозрюється, і тоді потрібно пройти обстеження, ультразвукове і рентгенологічне обстеження. Взагалі, як часто варто звертатися до лікаря-уролога, щоб проходити обстеження? І взагалі, які такі можуть бути перші симптоми, з яких важливо обов'язково звернутися? Може, якісь набряки, може, колір шкіри? От прокоментуйте, будь ласка. Ну, звертатись потрібно не менше одного разу на рік. Це такий установлений вже раніше термін диспансеризації. Ну, симптоми можуть бути такі, як біль в поперековій області, зміни кольору сечі, вона може бути темна, може бути примість крові. Uh-huh. От. Ну, при захворюваннях нирок такого терапевтичного характеру може бути набряки під очима. Зрозуміло. От на початку нашої розмови ми казали, що цистит – це переважно запальне захворювання, яке загострюється у жінок. Як щодо чоловіків? Чи є в них сечокам'яні? У чоловіків цистит набагато рідше. В основному до 50 років у них десь 6-8 епізодів на 10 тисяч населених рік. А після 50 років у них вже можуть бути захворювання передміхорової залози, які збільшують частоту циститу. Тобто більш похилому віці. Хотілося б на дуже використовувати час на останок нашої розмови від вас поради. Як би це, може, дивно не звучало, не лунало по догляду за своїми нирками. На що варто звертати увагу? Де себе варто убезпечувати? От ваші фахові поради, будь ласка. Ну, потрібно вести здоровий образ життя, не зловживати різними такими шкідливими звичками, куріння, паління, вживання алкоголю. Будь-якого алкоголю. Будь-якого алкоголю. Він негативно впливає на функцію сечостатевої системи. Так. Угу. Ну і не переохолоджуватись, особливо в холодні пори року. Більше для, якщо вже говорити про інші захворювання, то сидячий образ життя, сидіння за комп'ютером, посилює застій крові в тазових, в області таза і визиває дискомфорт при наявності різних захворювань. А що ж робити тоді? Все ж таки ми будемо сидіти за комп'ютером? Да, час від часу, десь кожних півгодини потрібно виділяти для пройтись, розім'ятися, вправи зробити. Тобто це теж буде сприяти, може хворобам сприяти наш сидячий образ життя. Зрозуміло. Дослухайтеся до порад, бути здоровими. Я нагадаю, що до нашої студії завітав Олександр Семенець, лікар-уролог, обласний експерт. Бережіть своє здоров'я, тому що я думаю, що це найголовніше, що у нас є. Я вам щиро дякую.